Сергій до Закарпаття приїхав у березні з Харкова. Його з родиною прихистили хустяни. Тут чоловік працює на будівництві. Зовсім скоро в Нижньому селищі з'явиться хостел для переселенців. Ми близько тижня тут працюємо, а займаємося демонтажними роботами. Ну, це вже розбиваємо, пали розбираємо, це сміття все вивозимо, підготовуємо до ремонту. Додому Сергій повернутися не може через регулярні обстріли міста. На Закарпатті йому подобається. Дуже приємні люди, вони дуже привітні. Ну, якби це так, ну, дуже гарно відносяться до нас. Ну, і взагалі тут дуже гарний такий, ну, гори так. Ну, вперше ми тут за скільки років так вперше на Закарпатті так опинились, ну, через війну. Колега Сергія Артем приїхав із Северодонецька, що на Луганщині. На даний момент це єдина робота, єдиний дохід. Запропонували волонтери місцеві. Тобто це будується по типу гуртожитка для переселенців. Я так розумію, що робимо ми цей гуртожиток і для себе в тому числі. Ну, тому дуже приємно, коли і люди допомагають, і ми якось можемо допомогти людям. Ремонтні роботи йдуть повним ходом. У приміщенні буде все необхідне для комфортного проживання. Це є санузли, тобто душові туалети мають бути дуже хорошої якості, і кухня, столова. Хостел розрахований на 30 осіб. Планують зробити 10 кімнат. Кімната не має вміщувати одну сім'ю, це має бути сім'я 2-3 чоловік, тобто це або сім'я з дитиною або старша людина, я думаю, що більше не буде, або двоє, або троє, щоб людям було комфортно, не можемо їх накласти. Ну, але взагалі весь проєкт розрахований приблизно 30 чоловік. Але ми б хотіли, щоб кожна сім'я мала окреме своє житло, свою кімнату, де вона може закрити, де вона може бути спокій, де вона може мати свій особистий простір. Ініціював будівництво місцевий підприємець Петро Пригара. Приміщення викупили і розпочали будівництво. Зрозуміло було, що частина людей в Бучі не мають куди вернутися. Є друга частина, котра Харківська, Херсонська і Луганська, Донецька область. Ну, ми бачили, що є проблема, і літо нам допомагає. Тобто люди поки що живуть в приватному секторі по всьому селі, але багато будинків вони не адаптовані зовсім до життя зимою. До фінансування залучили місцевих благодійників та закордонних партнерів. Ремонтні роботи тривають тиждень. Будівництво планують завершити протягом 2 місяців.